Елітне кріпацтво. Чи можуть існувати елітні кріпаки? Кріпаки якось не асоціюються з елітою, так? А в Україні можуть існувати елітні кріпаки. І хто ж вони? Народні депутати. Ну, депутати з кріпацтвом якось не асоціюються, не хіба що, може, у них там земельки у когось багато. Але назвати, обізвати їх кріпаками в звичайній уяві якось не збігається. А виявляється, можуть існувати елітні кріпаки. І ці елітні кріпаки – народні депутати. Ну, по-перше, ті, хто агітують, що у нас не повинно бути ніяких перевиборів Верховної Ради до кінця війни, а це ще приблизно десь 15 років, можливо, та, не уявляють, що вони насправді ратують за те, щоб депутатами залишалися всілякі Шуфричі, які хоч зараз в'язниці, але досі депутат. Бойко, вишки Бойко, пам'ятаєте, який після вже російської агресії, після 2014 року, їздив на якісь персональні переговори до гада Путіна. Все це депутати. І навіть з такими депутатами у Офісу Президента не вистачає голосів дуже часто. Останнім часом заговорили про парламентську кризу. Ну, ніякої парламентської кризи в Україні бути не може, бо Україна президентська держава. Останнім часом ще більше президентська держава. Тому тут Верховна Рада, яка виконує функцію парламенту, вона підпорядкована абсолютно. Депутати – це слухняні цуцики, які діють, коли їм показують якусь цукрову кісточку. Але навіть з цукровою кісточкою не вистачає голосів останнім часом. От не вистачає голосів. І заговорили про втрату мотивації у депутатів. Бачите, не лише для фронту, а втрата мотивації для депутатів. Так що ж за втрата мотивації? Повертаємось до елітного кріпацтва. Ще в грудні один з очільників «Слуги народу» партії владної, Давид Арахамія, оголосив, що у них понад 20 депутатів, як завжди іноді говорить, да, може потім думає, понад 20 депутатів у них хочуть скласти мандати, скласти повноваження. А їм заборонено. От вони забороняють. Сказали, що не будуть складати, приймати, голосувати за це зняття повноважень до кінця війни. Ще раз підкреслюю, за моїми підрахунками, це може тривати 15 років. Отже, 15 років у нас люди, навіть якщо вони депутати, навіть якщо якісь глядачі можуть їх не поважати, але позбавлені права піти з роботи згідно власної заяви. От уявіть собі, ви найнялися працівником, вчителем школи, двірником, топ-менеджером великої фірми, і вам хочеться поміняти роботу. Ви написали заяву про те, що ви знайшли іншу роботу. Там кажуть, та пішов ти к чорту. Ми прийняли рішення, що не будемо під ніякі заяви приймати. То ви кріпак. Ви все життя повинні бути двірником, топ-менеджером, вчителем. А як взагалі з свободи і з демократії? Так от виявляється, для депутатів свобода і демократія не стосуються не лише решти громадян, а навіть собі, собі подібних. Тобто вони не мають права написати заяву і звільнитися тепер з місця служби. Ми, як громадяни, їх наймали на чітко визначений термін. На 5 років. Завищений, чесно кажучи, термін. Колись був 4 роки, я взагалі вважаю, що 2-3 достатньо для депутатів. Але от ми найняли з вами на 5 років. Ці 5 років минули, і в жовтні 2023 року повинні були бути перевибори. Їх не оголосили, прикриваючись воєнним станом. Воєнний стан можна, може тривати, ще раз підкреслюю, всю війну – це 15 років. 15 років у нас будуть ці депутати. Теоретично з цієї ситуації можна було вийти, якби частина з них написала, склала свої повноваження, і необхідно було зробити перевибори. Але їм не дають складати повноваження. От де узурпація влади. Для узурпації влади необхідно, щоб депутатів перетворили на кріпаків. Отак у нас з'являється елітне кріпацтво. Чому елітне? Ну, це ж політична еліта, як-ніяк. Влада. Отже, кріпацтво є і елітне. Чи єдні ми з вами такої держави, де навіть серед еліти є кріпаки, вже не кажучи про звичайних громадян? Ну, це питання до вас. Поки що терпимо, виявляється. Я проти того, щоб терпіти. А ви готові терпіти? Ну, терпіть, якщо готові. Я не терплю, тому і говорю. Слава Україні!